Доброго вечора. В ефірі каналу «Кіровоград». Новини день за днем. І далі в випуску розкажемо про такі події. Осудна чи ні? Кропивничанці, яку підозрюють у вбивстві власної доньки, призначили медичну експертизу, яка визначить психічний стан жінки. Доступна для усіх. Об'єднана громада в новоукраїнці взялась за адаптацію школи під потреби учнів з інвалідністю. Хоч вдень, хоч вночі. У день закоханих 5 радців обласного центру працюватимуть цілодобово. Далі про це та інше докладніше. У Кропивницькому підозрювано вбивстві доньки Олену Добродій перевірять на осудність. Жінку направили на стаціонарне обстеження з метою проведення судово-психолого-психіатричної експертизи. Триватиме перевірка впродовж 2 місяців. За її висновками визначать, чи осудна жінка. Нагадаємо, матір підозрюють у вбивстві доньки Катерини Добродій, яку розшукували 4 дні. Школярку знайшли мертвою 12 грудня неподалік від Кропивницького у селі Обознівка поряд з базою відпочинку. На голові у неї виявили рубану рану. Ввечері того ж дня правоохоронці затримали матір дівчинки. Як з'ясували слідчі, дівчинка не хотіла йти до школи. У матері стався приступ гніву. Вона вдарила доньку кухонною сокирою, після чого вивезла тіло в ліс. Автомобіль жінки зафіксувала камера спостереження неподалік місця, де знайшли тіло дівчинки. В салоні автомобіля слідчі виявили сліди крові. Суд обрав за підозрюваній запобіжний захід тримання під вартою 60 діб, а 25 січня задовольнив клопотання слідчого щодо продовження їй терміну запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою ще на 2 місяці. Ухвалено рішення про направлення підозрюваної на стаціонарне обстеження до Одеського обласного медичного центру психологічного здоров'я для проходження судово-психолого-психіатричної експертизи. Після проходження обстеження фахівці цього центру мають надати слідству свої висновки щодо осудності чи неосудності жінки. Досудове розслідування на даний час ще триває. Безперешкодний доступ. У новоукраїнці взялися перебудовувати школу для інклюзивної освіти. Класи, коридори та вбиральні хочуть зробити безпечними та зручними для дітей з інвалідністю. Втілювати у життя задумане почали після створення об'єднаної громади. Тоді з'явилися додаткові кошти, які витрачають на перебудову навчального закладу. Коли планують реалізувати проект, розповість Віра Шестакова. Ось так щодня вчителі новоукраїнської школи номер 4 переносять на руках з одного поверха на інший учнів, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом. Інформатика на 3-му поверсі, кабінет музики на 2-му. Звичайно, що піднімати дитину дуже важко. І через те, якби, можливо, по можливості був якийсь чи ліфт, чи якось дитину піднімати у ці кабінети. У закладі навчається 286 дітей, з яких 16 з інвалідністю. 6 дітей здобувають освіту вдома за індивідуальною програмою. 10 відвідують школу. Зараз власними силами педагоги обладнали клас для розвитку учнів з інвалідністю. Це особливе освітнє середовище. Ми повинні створити діткам всі умови для того, щоб вони реалізували свої потреби, забезпечити для того, щоб їхній розвиток відбувався. От на сьогоднішній день ми знаходимося в кімнаті для інклюзивного навчання, яка зроблена була своїми руками. Але для зручності навчання дітей з інвалідністю лише цієї кімнати мало, говорить директор школи. Будівлю хочуть переобладнати так, щоб для учнів не було жодних перешкод. Найперше облаштують вбиральні та пандуси за всіма вимогами. У планах побудувати ліфт для дітей з порушенням опорно-рухового апарату. Зараз підраховують, скільки потрібно на це коштів. Грошима школі допомагає громада. Вже замовили проект, після його виготовлення розпочнуть перебудовувати школу. Зараз ми чекаємо на виготовлення проекту, який нам проектанти з ліцензією, тобто люди, які розуміються на цих речах, скажуть, як нам змонтувати правильно зручний пандус, як нам замінити, зробити вхід безперешкодний, як де нам побудувати ці ліфти, які би дали доступ дітям до будь-якого кутка школи безперешкодно. Голова розповідає, завдяки об'єднанню новоукраїнська громада має можливість здавати в оренду землі. Їх виставляють на аукціон. Раніше на цих ділянках були сміттєзвалища. Ми зараз поговоримо про те, щоб ефективно цією землею розпоряджатися. Раніше це було сміттєзвалище, сьогодні ви побачите
сонячна електростанція. Раніше ми вкладали кошти бюджету для того, щоб прибрати це сміттєзвалище, розгорнути, прибрати і рекультувати. Сьогодні це зробив інвестор-підприємець своїми силами, прибрав, загородив, освітлив, поставив охорону, платить білу зарплату, з якої ми отримуємо в бюджет податки, платить оренду плату за те, що вчора платили ми. Перший 1 400 000 гривень громада отримала від оренди ось цієї земельної ділянки. Ці кошти підуть на облаштування школи для інклюзивного навчання. Нині замість сміттєзвалища тут сонячна електростанція. Орендар Ігор Свіршевський розповідає, що довге виготовлення документації не давало можливості отримати швидко земельну ділянку та розпочати будівництво. Новоукраїнська ОТГ це виготовлення взяла на себе і за 3 місяці розпочалося будівництво сонячної електростанції. Практика показала, що, наприклад, звалище сміття на цій території – це не така велика проблема для сучасної техніки і можливості людей. Я мешканець цього міста, я сам зацікавлений в цьому, коли місто розвивається. Закінчити перебудовувати школи для інклюзивного навчання планують у вересні 2019 року, якщо не буде проблем з фінансуванням. Нині шукають інвесторів. Громада має ще 2 земельні ділянки, які можуть здати в оренду. Віра Шестакова, Сергій Баранюк. День за днем. Другий день поспіль. В Кропивницькому суд обирає запобіжний захід голові правління «Кіровоградгазу» Олександру Гладкому. Його звинувачують у перевищенні службових обов'язків. Нагадаю, 28 листопада він особисто ухвалив рішення за борги припинити газопостачання 7 котелень у Кропивницькому підприємству «Теплоенергетик» та «Кіровоградтепло». Тоді без тепла лишилися понад 100 житлових будинків та 7 навчальних закладів. Причиною припинення газопостачання Гладкий назвав проблеми з тарифами і розрахунками з ними. Запобіжний захід Олександру Гладкому обирають у Кіровському суді. Вчора засідання тривало 2 години. Потім суддя оголосив перерву. Сьогодні засідання двічі переносили. Спочатку суддя хотів почути свідчення директора підприємства «Теплоенергетик» Сергія Колотухи. Його мали допитати о 16-й годині. Але на судове засідання він не з'явився. Слідчий повідомив, що Колотуха знаходиться у відрядженні в Києві. Засідання перенесли на годину. Суддя Євген Завгородній вирішив вислухати ще 3 свідків. Судове засідання продовжилося о 17-й. Вислухали 2 свідків – головного інженера теплоенергетика та його заступника. Після цього суддя пішов у нарадчу кімнату для обрання запобіжного заходу. Яке рішення ухвалив, ми повідомимо в наступних випусках «День за днем». Канал незаконної легалізації іноземців виявили на Кіровоградщині працівники СБУ спільно з поліцейськими. За сценаріями, іноземному громадянину знаходили наречену для фіктивного шлюбу. Задіяний до злочинної схеми лікар вносив неправдиві відомості про вагітність у довідку, яку подавали для укладання шлюбу. Службова особа РАЦУ самостійно вставила підписи від імені наречених та на підставі довідки про вагітність скорочувала місячний термін на укладання шлюбу. 3 особам повідомили про підозру. Триває досудове розслідування. Допомагала б збирати всі документи уроженка одної з країн Азії, яка також перебуває на території України по тимчасовій посвідці. На даний момент поліції в рамках розслідування кримінального провадження відомо про 10 таких фактів. Особам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років. Хочеш служити за контрактом, пройди випробування. У Кропивницькому триває набір охочих служити у 3-му окремому полку спеціального призначення. Головні критерії – фізична підготовка та психологічна витривалість. Як перевіряти готовність кандидатів до служби в лавах Збройних сил України, розповість Юлія Бабак. 8 ранку 10 молодиків готуються здавати спортивні нормативи. Всі вони написали попередню заяву на ім'я командира полку та пройшли перевірку у військкоматі. Після переклички хлопці йдуть у спортзал, починають з розминки. Упражнення з номером начинає. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Далі їх випробовують найпростішими елементами бойової підготовки. Між 4 етапами фізичної перевірки та психологічним тестуванням хлопцям дають кілька хвилин перепочити. Аби ми на них могли ще воздействовать морально-психологічні качества, їх виявить слабості, щоб на війні чоловік не бросив автомат або не став ослушатися
командирского приказа. Мы смотрим, как они выполняют, как они ленятся, как они хотят делать, что они себе представляют. Микола Красноштан у власній фізичній формі впевнений, аби втілити мрію стати військовим, готувався півроку. Хвилюється за психологічне тестування. Я спілкувався з деякими психологами, вони давали мені настави, настановлення щодо до чого. Ну, я, в принципі, думаю, що все буде гаразд. Я вже настроївся, що хочу сюди вже поступати, служити. Військовий з позивним «Ведмежа» на одному диханні віджимається 50 разів. Говорить, для нього це не важко. Він – діючий офіцер Збройних сил України. До 3-го окремого полку переводиться з іншого підрозділу. Вважає це кар'єрним зростанням. Просунутись трішечки далі, просунутись в використанні певних навиків того вміння, що ми мали до цього, ми вирішили спробувати свої сили в 3-му полку, тому що тут більш практика. Далі охочих служити в полку спецпризначення випробовують бігом на 100 метрів, потім на 3 кілометри та 370 питань психологічного тестування. Такі випробовування в 3-му полку проводять щовівторка та щочетверга. За місяць їх зголосилося пройти близько півсотні чоловіків. З них на службу за контрактом в спецназ потрапило 8. Юлія Бабак, Анатолій Басистий. День за днем. Кілька радців на Кіровоградщині в День закоханих працюватимуть цілодобово. Це всеукраїнська акція. Молодята зможуть подати заяви та зареєструвати шлюб протягом дня. За даними обласного управління юстиції, саме 14 лютого кількість охочих побратися зростає. Така акція діє в рамках проєкту «Шлюб за добу» на Кіровоградщині. Таких місць реєстрації шлюбу буде 5. Це Світловодський, Знам'янський, Олександрійський і два відділи в обласному центрі, в яких протягом доби громадяни області можуть звернутися з заявою про подати заяву про реєстрацію шлюбу, а також провести реєстрацію шлюбу, якщо у вас на цей день призначено саме реєстрацію. Конкурс «Підтримай вікімандри української» сьогодні стартував в Україні. Його мета – наповнити додатковою інформацією про подорожі українською вільного онлайн-путівника. До конкурсу приєднався і Кропивницький. Взяти у ньому участь можуть усі охочі. Їх завдання – створювати нові статті для вікімандрів українською або іноземними мовами про Україну. Є можливість також відредагувати вже існуючі матеріали. Зробити це можна, зареєструвавшись у вікі-проєктах. Головний приз – туристична поїздка в межах України. Приєднуємося до конкурсу, який проводить громадська організація «Вікімедія Україна». Також пропонуємо взяти участь всім охочим, дійсно, тому що інформація вже опублікована на сайті міської ради міста Кропивницькому, офіційному сайті, в розділі «Новини», тому кожен може ознайомитися з ним, переглянути для себе всі умови. Призовий фонд даного конкурсу становить 16 тисяч гривень. Новинські чемпіони – софтбольна та бейсбольна команди селища Нове протягом минулого року перемогли на 4 чемпіонатах України. Такого успіху юні гравці досягли вперше в історії українського бейсболу. У селищі бейсбол розпочали розвивати 25 років тому. За чверть століття місцеві команди 4 рази вигравали регіональні чемпіонати Європи з бейсболу у міжнародній літл-лізі. Перемогли одразу у 4 категоріях на чемпіонатах країни юнаки та дівчата з Нового вперше. Бейсболісти були кращими в Україні серед молодших юнаків, кадетів, а софтболістки – серед дівчат віком до 13 років. Я займаюся софтболом 6 років і завдяки тому, що у нас дуже дружна команда, ми один одного поважаємо, і завдяки цьому ми стали чемпіоном України. Ми грали багато де, грали у Ровно, ми виграли, грали у Літл Лізі 2 рази, виграли теж усі команди. Це було не те, щоб дуже складно, але треба було іноді піднапрягтися. Канал «Кіровоград» створив найкращий відеоролик для обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Обирали переможця серед 26 конкурентів. У складі журі були представники Олімпійського комітету та 5 телерадіокомпаній. Канал «Кіровоград» відзняв відеоролик про Олімпійський день у Кропивницькому. Його учасниками стали близько 1000 містян. Вони взяли участь у масовому забігу, а потім у змаганнях з різних видів спорту. У рамках всеукраїнського семінару Національного олімпійського комітету відбулося нагородження лауреатів.
потрібно було зняти ролик, який би відповідав вимогам. Там, по-перше, короткотривалий, зйомка квадрокоптером, ускорення, вповільнення, емоції, участь керівництва міста, області. Тобто такі були серйозні вимоги. І от серед 26 відділень, Кіровоградська область, відділення зайняло перше місце. Наш відеоролик про наше місто, нашу область. Такими були новини четверга. На цьому це все. Побачимося в наступних випусках «День за днем». Залишайтесь з нами. Час погоди на каналі «Кіровоград». Якою вона буде завтра, 2 лютого, розповім я, Інна Примак. Вітаю! Цього дня 1935 року американець Леонард Кіллер продемонстрував роботу придуманого ним пристрою, названого поліграф або детектор брехні, результати використання якого вперше стали доказом вини підозрюваного. А інформацію про погоду розповім за мить. В Кропивницькому протягом всього дня буде хмарно, вдень небо проясниться, без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі по області синоптики прогнозують від 0 до 2 градусів тепла, вдень від 4 до 6 тепла. В обласному центрі вночі очікується 1 або 3 градуси тепла. Вдень стопчики термометра показуватимуть від 3 до 6 градусів за Цельсієм. Радіаційний фон триматиметься на рівні 14 мікрорентген за годину. Я вам бажаю в незалежності від того, яка погода за вікном, чудового настрою, затишку та комфорту у ваших домівках. До зустрічі на нашому телеканалі.